Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи, 17 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Яна Зінкевич, відома волонтерка, доброволець-медик, командир медичного батальйону «Госпітальєри», завітала до столиці Покуття. На побачення до Львова у соборі Преображення Христового відбувся концерт класичної музики. «Разом за життя» у Заболотові прийшов ювілейний благодійний фестиваль для онкохворих дітей. Тепер про це та інше більш детально. Глава держави представить голову обласної адміністрації. Новим очільником регіону стане Денис Шмигаль. Очікується, що представлять нового керівника Прикарпаття у четвер-п'ятницю. Довідково Денис Шмигаль народився 15 жовтня 1975 року у Львові. Був начальником Головного управління економіки та інвестицій Львівської обласної державної адміністрації з 2009 до 2011 років. З 12-го працював на посаді начальника Головного управління економіки та промислової політики Львівської обласної державної адміністрації. Згодом очолив Департамент економічного розвитку, торгівлі та промисловості адміністрації. Із цієї посади його звільнено 30 грудня 2013 року, а після цього Шмигаль став заступником начальника Головного управління Міністерства доходів Львівщини. У січні 2018-го Денис Шмигаль став директором Бурштинської ТЕС. Без ліфтів та електрики таке життя чекає дев'ятиповерхівку, що на вулиці Січових Стрільців у Коломиї. Принаймні, про це попереджають мешканців у повідомленнях. Мовляв, у будинку чимало боржників, тому це вимушений крок. Однак мешканці запевняють, сплачують за квартиру та електрику вчасно, лише не знають кому, адже отримати жодних особових рахунків не можуть. Люди кажуть, окрім свідоцтв на право власності квартир, жодних інших документів не мають. Забудовники мають інше пояснення ситуації. У багатоповерхівці на Січових Стрільців 58А майже 80 квартир. Цей будинок зданий у експлуатацію у 2011 році. Мешканці розповідають, вже кілька років щомісяця до них приходить представник кооперативу, який створений при цьому будинку, знімає показники лічильника і водночас видає платіжку, де вказана сума за спожиту електроенергію, так само і за квартплату. Ми не можемо окремо платити за світло. Ми мусимо йому платити, а він платить в ремонт. Світло ми вчасно, справно сплачуємо, але ми б платили, наприклад, безпосередньо в обленерго, ми це робити не можемо по тій причині, що не оформлені документи. Представники кооперативу – це зовсім не люди, які живуть у цьому будинку, розповідають мешканці багатоповерхівки. Забудовники, вони якось самовільно створили незрозумілу структуру. На цю незрозумілу структуру вони збирають кошти, якоби, для обслуговування цього будинку. Не показали ні документа, щоб не створили якийсь кооператив, скажімо, чи кооператив, чи ОСББ, чи товариство обмеженою відповідальністю, які обслуговують даний будинок. Однак жодних послуг люди не отримують, наголошує пан Любомир. Моя дружина миє сама сходову від 3-го до 1-го поверху по ряду причин. Ми живемо на 3-му поверсі, на 2-му поверсі зараз ніхто не живе. Перший поверх не жилий, але гроші за це вони отримують. Незрозуміла ситуація з платіжками за світло – не єдина проблема. Люди нарікають, за останній рік суттєво зросла і квартплата. Якщо платили 1 гривню за метр квадратний, то тепер усі мешканці, незалежно від площі квартири, платять 250 гривень щомісяця. Люди розуміють, утримувати будинок треба, тому хочуть створити ОСББ, щоб самотужки господарювати та наводити лад у будинку та біля нього. Однак поки зробити цього не виходить. Ми взагалі не знаємо, які в нас взагалі є на будинок документи, яких немає. Ми маємо собі на свою квартиру кожен. На зустріч із мешканцями будинку забудовники та представники кооперативу не прийшли. Однак ситуацію прокоментували нашому телеканалу. Кажуть, кооператив «Заможність» заснували ще на початку будівництва цієї багатоповерхівки. Відтоді ця фірма і займається обслуговуванням будинку. Директор кооперативу «Заможність» Роман Гайдашчук пояснює, напружена ситуація склалась, коли представники кооперативу відмовились сплачувати борги будинку за електроенергію. Ми погашали великі дуже борги у жильців по елементарній квартплаті, комунальних послугах. Це обслуговування ліфтів, світло у під'їздах.
Наразі сума боргу мешканців за ці послуги майже 150 тисяч гривень, продовжує Роман Гайдащук. Дехто відмовлявся платити навіть за спожиту вдома електроенергію. Що ж до отримання особових рахунків за електроенергію, Роман Гайдащук пояснює, поки триває виготовлення технічної документації. У нас іде зараз перезаключення договорів на постачання. Я думаю, що до кінця вересня, от ми тут вже всіма шляхами добиваємося, до кінця вересня це питання буде рішено. Тому що ми платимо по комерційній ціні за світло і є загальний лічильник, а люди платять по приватній ціні. Там є суттєва різниця в цінах. І ці ціни, цю різницю, ми доплачували з напарником своєї кишені. Щодо зростання квартплати, Роман Гайдащук має своє пояснення. Каже, це була виняткова ініціатива мешканців. Вони зібрали свої збори і встановили свою квартплату, так би мовити, з 250 гривень з квартири. Виходить, що одна людина за квадратний метр платить гривень, друга – два, третя – три. Почалися між ними конфлікти. Причому тут я не розумію, бо ми так з ними не домовлялися. Поки ситуація не вирішена. Та представники кооперативу обіцяють до кінця вересня впорядкувати технічну документацію щодо постачання електроенергії. А далі хай люди створюють ОСББ або ж обирають іншу компанію для обслуговування багатоповерхівки. Лише хочуть, аби майже 150 тисяч боргів мешканці повернули кооперативу. Ольга Гериджук, Андрій Флорі, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Яна Зінкевич у Коломиї, відома волонтерка, доброволець-медик, командир медичного батальйону госпітальєри, завітала до столиці Покуття. Ще зовсім молодою дівчиною вона поїхала на війну допомагати нашим військовим. Самотужки врятувала понад 200 поранених, але собі допомогти не змогла. Унаслідок жахливої аварії пересувається на інвалідному візку. Яні Зінкевич 24 роки. Вона уродженка Рівного. Із перших днів війни на Сході почала займатися волонтерством, а потім перебувала там як медик-доброволець. Була начальником медичного управління та реабілітації бійців Української добровольчої армії, командир медичного батальйону госпітальєри. На той момент я розуміла, що просто по-інакшому чинити не можу, тому що на мою країну напали, і іншого шляху, чим стати добровольцем, до себе я не бачила. Тоді, насправді, у нас фактично не існувало армії. Не було ніякого забезпечення, була дуже-дуже тяжка ситуація, навіть з елементарними потребами, з їжею, з водою. Ну і, звісно ж, всі яскраві прояви війни, тому що досвіду попереднього не було ні в кого з нас. Наприкінці 2015 року дівчину спіткала біда. Вона разом з Максимом Корабльовим потрапила у жахливу ДТП, де отримала повний перелом хребта, переломи половини ребер та ключиці, ушкодження внутрішніх органів. Провівши декілька місяців у лікарні, змогла вижити. Унаслідок аварії має пожиттєву інвалідність та пересувається на інвалідному візку. Максим Корабльов ушкоджень, що загрожують життю, не отримав. До слова, саме він є батьком маленької донечки Яни. Але чоловік покинув сім'ю і дитину дівчина виховує самотужки. Попри це і далі бере активну участь у суспільно-політичному житті України і переймається майбутнім рідної держави. Ситуація значно покращилась, тому що зараз є серйозне забезпечення кожного військовослужбовця по багатьох параметрах, не тільки вже по бронежилету, каску, і так само вже є і реформи харчування, і реформи в цілому забезпечення. На жаль, зараз дуже складна ситуація, перед нами є дуже великі виклики і загрози, тому що останнім часом від влади лунають такі незрозумілі певні речі стосовно переговорів з Росією. І це все дуже загрозливо, і тому потрібно максимально мобілізувати сили, зусилля. Насамперед потрібно зробити проєвропейський вибір і подалі від Росії. Яна Зінкевич, попри свій ще молодий вік, має багато заслужених нагород, зокрема ордени «За заслуги третього ступеню», «За спасіння життя», «Народний герой України», пам'ятний знак «За воїнську доблесть». Музичний інструмент серед міста. 18 липня у Коломиї зазвучить карильйон. Це дзвони, поєднані складним механізмом. Нагадаємо, таку незвичну дзвіницю звели поруч церкви святого Йосафата на місці давно зруйнованої. 51 благовіст привезли до Писанкової з Нідерландів за ініціативи благодійного фонду «Покуття». І хоча карильйон офіційно ще не відкрили, бо тривають останні налаштування та приготування, ми вже чули, як звучать передзвони. Незвичну музику готові і вам продемонструвати. З
Скрипелька Галина Іномістова за Карельйоном вперше. Це була проба пера. Працювати треба дуже багато, щоб дійсно зіграти достойно. Жінка вмовила майстрів, аби ті дозволили спробувати зіграти. Зізнається, вражень через край, бо здійснила давню мрію. Ба більше, каже, емоцій додає ще й те, що інструмент ще офіційно не відкрили, а вона вже спробувала його звучанням. А я вже грала, це просто чудо. Я вам просто не можу передати. Знаєте, аж мурашки будь по тілу. Благовісти об'єднані складним механізмом у Коломиї встановлюють два брати Батвінки. Саме вони і є засновниками карельйонного мистецтва в Україні. Кажуть, окрім них, більше ніхто в Україні не вміє встановлювати музичні дзвони. У 1998 році брати Сергій та Леонід побудували перший карельйон при відтворенні Свято-Михайлівського Золотоверхового монастиря. Музичні дзвони – розкішна рідкість для України, розповідає Леонід Батвінко. Коломийський карельйон буде усього шостим на території країни. Тут встановлені 51 дзвін, підлиті на самій відомій фабриці в Європі, в Нідерландах. Найкращі дзвони, які є у світі. Карельйон – це музичний інструмент, який складається з набору дзвонів, ідеально налаштованих, об'єднаних спеціальним механізмом. Аби інструмент зазвучав, його вже місяць, день у день встановлюють та налаштовують кияни, брати Батвінки. Зізнаються, за цей час Коломия стала майже рідним містом. Мій брат Сергій Володимирович 50 років тому служив в Коломиї. Ностальгія така, дуже гарне місце. Карельйон у Коломиї, розповідає Леонід Батвінко, буде не лише церковним дзвоном, а й справжньою візитівкою міста. Тут можна буде влаштовувати концерти, каже майстер. Музику класичну, національну, нашу українську музику дуже гарно звучить. Вони співзвучні з нашою бандурою, я так вважаю. Цікаво, що на Коломийському карельйоні гратимуть місцеві музиканти та учні. Два роки тому у Коломиї почав діяти клас карельйоном. Ми зробили програму навчання, і зараз є клас, де дуже гарно ваші діти навчаються. Ми там зробили тренувальну клавіатуру, де записали реальні дзвони на семпли. Чути півсотні дзвонів можна буде у Коломиї вже з 18 липня. Відкриття о 18:30. З цієї нагоди до міста приїде Назар Черненко. Досвідчений карельйоніст, продовжує Леонід Батвінко. Для вашого міста це настільки важлива подія, новий культурний шар для вашого міста. Люди ще, мабуть, не зрозуміли, що вони отримали. Дуже важлива подія. Я собі думаю, як місто пронесеться ця музика, ми будемо чути себе на небесах. На побачення до Львова у соборі Преображення Христового відбувся концерт класичної музики. Виступали артисти Івано-Франківської обласної філармонії та Львівського національного академічного театру опери і балету. Концерт організували симфонічний диригент та музичний продюсер Роман Дзунза і головний редактор телекомпанії НТК Тамара Приходько. На побаченні до Львова у Коломийському соборі Преображення Христового відбувся концерт класичної музики. Ірину Ключковську називають богинею сопрано. Концертний репертуар співачки великий та різноманітний. Включає в себе оперні арії, романси, обробки народних пісень. Її сопрано насолоджувалися найбільші зали – Польщі, Німеччини, Фінляндії, Австрії, Бельгії, Франції та Нідерландів. Вона завітала і до Коломиї. Тут виступила разом із солістом львівської опери, тенором Віталієм Роздайгорою. У стінах собору пролунало понад 20 творів трьома мовами – українською, італійською та німецькою. Щиро дякую, дуже тішуся, що я сьогодні є в Коломиї, в такому гарному складі. Ми сьогодні приїхали з абсолютно новою програмою. Коломия завжди для мене є особливим містом і храм також, тому що ми завжди в ньому черпаємо, я особисто завжди в ньому черпаю велику енергію, велику бачу вдячність глядачів, їхню підтримку. І це надихає і спонукає нас до більшої роботи. І ми бачимо, що ми є потрібні, наша робота є потрібна, і ми щасливі від того. Співає Ірина Ключковська в Коломиї не вперше. Каже, цього разу приїхали з новою програмою, адже столиця Покуття для неї є особливим місцем. Хоча, зізнається, співати у храмі – це велика відповідальність перед людьми і перед Богом. Чи я вас спокою, що
виконувала твори не тільки Ірина. Разом із нею тут співав і соліст Віталій Роздайгора. Каже, в Коломиї він вперше. Місто йому сподобалось, а ще більше йому імпонували люди, які прийшли в храм. Адже, коли дивлячись в очі, щитуєш емоції, то й співати вдвічі приємніше, каже тенор. Це дуже затишне, маленьке, чудове місто, в якому хочеться співати. І така атмосфера, такі люди, глядачі дуже щирі, і це набагато полегшує виступ. Благословив співаків, музикантів та глядачів єпископ Коломийської єпархії Кир Василь Івасюк. Найперше, я дуже щиро дякую Богові за те, що така поважна акція, такий фестиваль, я би казав, він відбувся в соборі. Собор – це є місце молитви, а коли люди співають, вони два рази моляться, і це є так само, люди приходять, і вони чують Євангеліє про любов, але зі сторони митців. І, дай Боже, нам треба в людях, в людських серцях відкрити якнайбільше доброти. Бо цією добротою ми маємо будувати Україну. Симфонічний диригент Роман Дзунза каже, це вже третій концерт класичної музики та співу, який він разом з колегами проводить в Коломиї. У цьому проєкті намагались донести – любов є. Проявляється по-різному – любов до людей, до Бога. Вона не має кордонів, так само, як і мистецтво. Я щиро вдячний фонду «Покуття», я щиро вдячний пані Тамарі, щиро вдячний вам, Пресвященніший Владико. Я дякую всім нашим співакам і виконавцям за те, що вони душу свою показали так, як вона є. Сприяли у проведенні концерту і благодійний фонд «Покуття» та управління культури Коломийської міської ради. Теж хочу з великим зачаруванням і з великим захопленням, з великим переповненням душі враження від сьогоднішнього концерту, від всіх присутніх подякувати нашим артистам за те, що подарували такий сердечний, такий теплий, душевний концерт. Програма концерту вразила глядачів. Українські романси, найвідоміші арії з «Летючої миші» та «Любовного напою». Та особливі емоції у всіх, хто завітав у собор, викликала фінальна пісня, добре знайома нам композиція «Алелуя», яку мало хто до того чув українською. Уляна Мокринчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Разом за життя у Заболотові відбувся ювілейний благодійний фестиваль для онкохворих дітей. Співали для глядачів зірки української естради Роман Скорпіон та Петро Сказків, а також різні колективи та ансамблі. Спільними зусиллями зібрали 90 тисяч гривень. Цю суму розділять між трьома хлопчиками, які потребують термінової допомоги. Детальніше в сюжеті. Благодійний фестиваль «Разом за життя» проводиться вже 10-й рік поспіль. Таким чином організатор заходу Галина Вакалюк допомагає онкохворим дітям. Окрім власних зусиль, жінка залучає ще й тих, кому небайдужа доля особливих дітей. Каже, 10 років – чималий термін, тому дякую всім артистам, які дарували свою творчість глядачам безкоштовно заради життя дітей. Меценатів та спонсорів фестиваль немає. Метою фестивалю є допомога онкохворим діткам на лікування. З артистів долучалися до нас Ірина Зінковська, Ярослав Брута, Світлана Весна, народні артисти України, дует «Писанка», дует «Скриня», віртуози-баяністи, дует «Браво», Степан Гіга та вся його родина. Відбувся концерт у Заболотові. Там, біля храму святого архістратига Михаїла, спорудили сцену, на якій цьогоріч дивували гостей Роман Скорпіон та Петро Сказків. Роман Скорпіон на Коломийщині не вперше. Співак вже виступав тут з сольними концертами. Каже, намагається якомога частіше підтримувати благодійні проекти та допомагати діткам. Тож в Заболотові глядачі мали змогу почути пісні «Поцілую», «Мамо, я закохався», «Біле плаття, біла фата» та інші відомі хіти артиста. Це справа мого серця. Я
Я живу цими такими проектами, і якщо діти до мене звертаються, батьки, я з великим задоволенням підтримую. Нещодавно ми робили ремонт в дитячій онкоклініці у Львові, то всі гроші з концерту. Мої прихильники навіть не знали про те, що ми всі гроші, які придбані були білети, там 1900 місць всі пішли на, я це серед концерту попередив. Люди були приємно здивовані, що вони зробили таку добру справу. Петро Сказків також не вперше виступає на теренах Коломийщини. Артист відомий неймовірною грою на цимбалах. Саме він виступав у фіналі відомого українського телешоу «Україна має талант». Розповідає, зараз у гастрольному графіку дуже багато концертів за кордоном. Тішиться, що має змогу виступати для рідних земляків. Виконував цимбаліст-віртуоз як авторські композиції, так і відомі мелодії, які виконував на телепроєкті «Україна має талант». Їдемо з метою у Заболотів на концерт, який призначений благодійності, збір коштів для дітей, які хворі на рак. Позитивно ставиться до благодійності, бо це єдине із того руху, де можна об'єднати народ і разом легше подолати цю проблему і біду, і хворобу. В результаті зібрану суму 90 тисяч гривень розділять між трьома хлопчиками. Клапчуком Михайлом з Воскресінців, Григорчуком Олегом з Борщева та Лисиком Іллею з Коломиї. Ангеліна Семенюк, Андрій Гарашчук, події НТК. Опираючись на результати останніх соціологічних досліджень та зважаючи на великий суспільний інтерес, програма «Коломия думає» запрошує одного із лідерів електоральних симпатій виборців одномандатного виборчого округу номер 88 Шевченка Андрія Леонідовича до спілкування у прямому ефірі. Пропонуємо кандидатові висвітлити основні аспекти його передвиборної програми та відповісти на запитання про плани роботи на окрузі. Програма «Коломия думає» вийде в ефір на ТРК НТК у четвер, 18 липня о 20-й годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне www.ntk.tv.ua. Дивіться нас у Facebook або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!